Друзі, ну а зараз дуже важливий момент – це порівняння телевізорів по звуку. Я зараз буду намагатися підійти ближче до телевізора, щоб ви змогли оцінити якість звучання. Сьогодні ліворуч у нас телевізор 55PUS8818 з заявленим 40-ваттним звуком. Ми знаємо про те, що тут влаштовано знизу 4 динаміки. І праворуч у нас сьогодні телевізор 55PUS8518 з 20-ваттним звуком, і тут 2 динаміки. Тобто компанія Philips зробила так, що ви дійсно відчуваєте різницю між серіями телевізорів. Хоча це єдина серія The One, тут у нас 60 Гц, тут у нас 120. І будемо слухати звук на ролику від Philips. Я буду вам включати той чи інший телевізор і будемо споглядати. Я першим запускаю 55PUS8518, 20-ваттний звук. Буду вам давати зараз свої коментарі. Звук дійсно непоганий, 55PUS8518. Він залишився на тому самому рівні, як раніше були моделі 5507. Тобто ті самі якісні динаміки встановлені в телевізор. Звуку достатньо для середнього користувача. Відчувається трошечки і низька частота, але, скажу відверто, недостатньо низьких частот. Але мені сподобалася чистота цього звуку. Тобто звук чистий, оброблений, нормальний. Я нічого в еквалайзері не міняв. Якщо впевнений, якщо ще погратися з еквалайзером, можна ще краще отримати звучання. Але тепер ми перейдемо до 55PUS8818, саме до цього телевізора, тому що він цікавий тим, що в нього звук 40-ваттний. І зараз будемо запускати звук на ньому. Так. Друзі, вимикають. Це просто небо і земля, порівняння звуку цих телевізорів. Мушу вам повідомити, що реально у 2023 модельному році компанія Philips зробила дуже цікавий звук в лінійці 55PUS8818. І тепер ви, коли доплачуєте певну суму коштів, а різниця по ціні між цими телевізорами – це немалих 8 тисяч гривень, тому що у нас 55-ка 8818 рекомендована ціна 43 тисячі, а 55-ка 8518 наразі коштує 35. Тобто ми маємо 8 тисяч різниці між цими телевізорами. І тепер відповідь на запитання, а чи тільки за 120 Гц я переплачую? Ні, ви ще переплачуєте за більш потужний, насичений, яскравий звук цього телевізора. Так, по яскравості вони однакові, звісно, різні типи дисплеїв, що ми з вами сьогодні розібрали. Я вам сьогодні показав вже максимально насичений огляд, тому якщо ви не бачили, перейдіть, подивіться. Але звук тут реально краще зробили. І мушу вам повідомити те, що починаючи з 75-ки, а 75-ки відносно минулорічних моделей подорожчали зовсім на піщинку, тобто вартість 65-ки минулого року 88,07 ми продавали 65 тисяч, зараз рекомендована ціна 70 тисяч. Тобто всього на 5 тисяч виросла ціна, але ви не забувайте, що компанія Philips поставила новий процесор Pentonic 1000, що тепер інтерфейс 4К буде на 75-ці, але це не все. Туди ще додатково додали 10-ваттний саб. І як тільки телевізори приїдуть до нас в магазин, я вам покажу цей саб, я вам включу на ньому звук. Ми подивимося все ж таки тип дисплею, тому що неочікувано 55-ці ми отримали VA, хоча очікували на IPS. Можливо, щось зміниться і в 75-й діагоналі. І я мушу вам повідомити один момент, що це подорожчання на 5 тисяч, воно того вартує. Особливо зауважу, що ви можете завжди звертатися за цінами та розсрочками в магазин SmartShopKRua, тому що ми завжди робимо цікаві пропозиції. Я не буду вам зараз займатися демпінгом, я вам озвучив рекомендовані ціни. Більш детально, будь ласка, звертайтеся, тому що ми можемо тепер, співпрацюючи з компанією Philips, ми можемо вам давати хороші розсрочки на 10 платежів, оплата частинами Монобанк, Приватбанк, є навіть Банк Пумп, там дуже просте оформлення також. Коротше кажучи, маємо декілька варіантів для вас. І за готівку там є також спеціальні пропозиції, подарунки та інше. Займаємось тільки офіційним продуктом. Доставка у нас по Україні безкоштовна. І що хочу сказати, 75-ка всього на 5 тисяч виросла ціна, це менше 10% від вартості минулорічних моделей, але з'явилась у них класна діагональ 85-та. Я зараз увімкну світло, поки ви там дивитеся телевізори, щоб мене хоч трошечки було видно. З'явилась у нас 88,18 у діагоналі 85 дюймів. І вона набагато дешевше, ніж 86-та 8807. І це круто, тому що ви отримуєте всього на 1 дюйм, а 1 дюйм – це 2,54 см. Отримуєте ціну, я, якщо не помиляюсь, там на 20-30 тисяч дешевше. А зараз я подивлюся, бо я в своїй групі в Telegram закинув повністю всі ціни. Ви завжди можете слідкувати. Отже, рекомендована ціна 110 тисяч гривень на 85-ку. А скільки у нас коштує 86-й? 109 чи? 110, вибачте, 110 тисяч, ну без однієї гривні, 110 у нас 85-ка PUS 8818, це буде 120-герцовий екран з посиленим звуком, тобто там вже 5 динаміків, враховуючи ще додатковий саб, буде встановлений в 85-й діагоналі. І без сабвуфера ми зараз перевіряємо ціну 86-ї діагоналі, а їх вже немає. Якщо не помиляюсь, там ціна була 130 тисяч, зараз їх вже на складі немає, тому вони зникли. Тобто на 20 тисяч дешевше новий телек, 130, да, 129 999, якщо не помиляюсь. Ну ми жодного не продали, тому що люди брали в основному 75-ку за 65 тисяч, і там ціна, так, в 2 рази дешевше. 130 тисяч була ціна на 86-ту, зараз 110 тисяч ціна на 85-ту, на дюйм менше, з більш потужним звуком, на новій операційній системі, процесором і так далі. Друзі, дякую вам за увагу. Зустрінемось в нових відео. Слава Збройним силам України! Я вам вдячний за те, що я можу працювати в рідній державі, незалежній Україні. Дякую кожному і кожному герою, величезне спасибі вам за те, що бороните нашу Україну. До нових зустрічей, дорогі друзі, дякую за увагу.